Вона була його очима, з нею він жив повноцінним життям, але втратив у перший же день війни. Незрячий Сергій Гаврилюк і його собака-поводир Плюша повномасштабне вторгнення застали на Київщині. Тоді золотого ретривера налякали гучні вибухи і собака втік. 7 місяців пошуків не дали результату. Зараз Сергію допомагає Кір. Молодий пес тільки вчиться бути поводирем та вже має успіхи. Що вже вміє Кір і які результати пошуків Плюші? Анастасія Вільхова далі. Золотистого ретривера спеціально виховали для Сергія. Плюша стала очима господаря та дала йому можливість жити наповну. Чоловік майже 30 років тому травмувався та втратив зір. Їхній тандем проіснував за 3 роки. Вони разом побували на морі, мандрували літаком та підкорювали гори. Говориш, допустимо, там магазин, вона йде в магазин. Говориш, є там, допустимо, поліклініка, вона в поліклініку. Вот, парк в парк, в лес, на речку, то есть у меня открылись возможности, я с ней сначала весь город наш изучил, вот, потом мы перебрались изучать маршруты в Днепропетровск, вот, ну и поезд, вот, первая наша поездка была в Овруч. Одне із найнезабутніших вражень – похід в Карпати. Тоді Плюша разом з Сергієм піднялись на гори Хом'як, Кострич та Говерла. Плюха, вперед. 1500 метрів пройшли. З перших кроків і до вершини собака-поводир страхував свого господаря. Чоловік 10, або навіть більше було, у нас група незрячих, і дійшло до вершини тільки 2 чоловіки. От я з Плюшею і Ігор. Остальні до полпути дійшли, все. Сказали, все, далі не пойдемо. Я іноді раз ж говорю, що забував, що я не бачу. Тобто йдеш, а своєму щось думаєш, а своє щось розговариш з ким-то там. Напередодні 24 лютого Сергій разом з Плюшою відправились до Межигір'я. В якості волонтерів вони допомагали виховати незрячій дівчині її собаку-поводиря. Як ні в чому не бувало, ми вечором позанімалися з собачкою там, на маршрутах і прийшли. От, і тут же ж, виходить, 24 февраля ночі просипаюся від того, що такий от взрив сильніший. Вибивають окна, двері, от, повністю там сипеться штукатурка, запах пороха. І звати Плюшу. От, Плюша нет. Злякавшись вибухів, золотистий ретривер втік світ за очі. Запеклі бої на Київщині завадили пошукам. Так Сергій втратив вірного друга. Через 2 місяці самотності в житті чоловіка з'явився Кір. Життєрадісного пса привезли з Харкова. Він тільки вчиться на поводиря. Чоловік зголосився тренувати хвостатого самотужки. Тут коли-то Кір починав своє перше навчання. Я не вижу, он не понимает еще, что от него требуется, что ему нужно. И вот, допустим, трость, я щупаю бордюр, вот, и вот мы идем с ним вперед, вперед-таки. По тропинке, когда идешь, и там такое есть труба. И тоже, он же как бы не знал, вот, и тут то есть, идешь лбом-бум, об эту железку раз, рассек там это самое, брови или что. Потом показываешь, все, и вот он таким образом. Или вот траншея там, допустим, вырыли где-то, да, вот, и вот идешь, потом раз в эту траншею, ух. Та кілька місяців щоденних тренувань, і Кір безпечно водить господаря потрібними маршрутами – в аптеку, лікарню та магазини. Оминає каналізаційні люки та переводить через дорогу на світлофорі. Доля ж Плюші поки невідома. Її пошуки продовжуються. Волонтери Київщини і досі розклеюють об'яви та пишуть оголошення в мережах. Останній раз її бачили в Нових Петрівцях, в Національному парку Міжгілля. Потім вона втекла. Схожу собаку бачили в місті Вишгород 24-го, а також 25-го числа. Також схожу собаку бачили на трасі Київ-Нові Петрівці. Ми повинні розуміти, що пройшло вже 7 місяців, і за цей час могло статися будь-що. Ми не втрачаємо надії, що Плюша знайдеться, але ми повинні бути реалістами і розуміти, що за цей час загинуло дуже багато собак та дуже велика кількість собак зникло.
Та Сергій вірить, його кмітливий собака вижив. І все чекає тієї миті, коли задзвонить телефон і там пролунає. Плюшу знайшли. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк. Open News, телеканал «Відкритий».